сподіваюся, що після цього рішення, яке на загал треба вважати позитивним, на мою думку, буде наступне рішення касаційного суду також позитивне. Якщо в цьому касаційному розгляді буде скасовано рішення суддів нижчих інстанцій, тобто вирок суду буде скасовано, і як мінімум повернуто на повторний розгляд, а правильніше було б виправдати Юрія Луценка, то це позитивно позначиться на шляху України в напрямку євроінтеграції.